Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 10 травня 2023 рік. Вчорашній прогноз мій був вдалим, хоча було більше нейтральне положення, про яке я вчора так і казав. Сьогодні я теж ставлю на зниження і так само кажу приблизно нейтральне положення. За поясненням, як завжди, йдемо на денний графік. Вже знайома нам картина. Курс зайшов в цю потужну зону, нижня лінія якої контролюється покупцями дуже потужно. Тому я не бачу в цій фазі зниження нижче курсу 27. Навпаки, я бачу тут вже нейтральне накопичення. Можливо, деяке більш потужне зниження перед зростанням. Це вже фішки трейдерів. Осцилятор Stochastic, цю полуволну ми малювали. Поки що все йде за схожою конструкцією, як і минулого разу. Тому все доволі нормально. Синя лінія перетнулася з червоною. І це вже вказує на зміну тренду цього циклу. Тому я додав тут дві стрілки, червону зверху, зелену знизу. Повинен, на мою думку, тут бути розворот. Технічний індикатор. Осцилятори вже більше купують, ковзані поки що більше продають, але вони завжди йдуть з затримкою, це нормально. І вони ж указують на сумарний індикатор sell, тобто в відсотковому відношенні 10 людей зараз продають біткоін, 9 дивляться збоку, 7 тільки купують. Продовжуємо слідкувати за індексом S&P 500, який корелює з криптоактивами. Поки що все йде, як я і прогнозував. Після цієї червоної стрілки вниз, курс трошки почав рух вниз. Ну і піде далі, на мій погляд. По індикатору моменту починається ця червона зона, яка була минулого і позаминулого разу. Домінація поки що у флеті, на мій погляд, поступово буде знижатись. Домінація біткоїну, враховуючи на те, що і курс, і домінація змінюються циклічно. На мій погляд, буде щось отак. І зменшення домінації біткоїну в будь-якому разі приведе до збільшення домінації USDT. Тобто гроші переливаються з біткоїна в USDT. І, звісно, буде зростати його домінація. Моя така думка. Що діється між біткоїном і альткоїнами, все указує на завершення біткоін-сезону. Декілька днів лінії перетнуться, і за даними цього індикатору, біткоін-сезон завершається і, можливо, почнеться альткоін-сезон. Гадаю, моє бачення вам зрозуміло. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться, напишіть коментар. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі!